Юлія Іщук – чемпіонка України з нігтьового мистецтва 2017 року. Суддя чемпіонатів, інструктор, майстер манікюру із 15-річним стажем. Ми раді вітати вже знайомого вам експерта у нашій ранковій студії. Доброго ранку! Доброго утра! Самого ранку я анонсувала нашим глядачам, що поговоримо сьогодні про гель та гель-лак. У чому суттєва різниця між цими двома покриттями? Гель – это более долговременное покрытие, это прочный полимер, твердый, жесткий, который срок службы у него 21 день, а гель-лак соков, растворимый, то есть это менее долговременное покрытие, которое срок службы 14 дней. Я думаю, що зараз у більшості жінок, у більшості наших глядачів, а у чоловіків та й тим паче, з'явиться ось таке питання. Чому виникло таке поняття, як гель-лак? Якщо гель був досить зручним для багатьох жінок, це набагато довше покриття, яке тримається, воно витримує більшість навантажень, а також, мабуть, смисл робити щось, що триматися буде менше і ще й розчиняється. Ну, многие любят скорость, то есть гель, его, он дольше в опиле, это более длительная процедура. Гель-лак, он намного быстрее, то есть занятые женщины, у которых мало времени на длительные процедуры, они выбирают гель-лак. Зрозуміло, тобто перша перевага гель-лаку перед гелем – це те, що це набагато швидше, це економія часу. Так. По витримці та по триманню саме на нігтях. Ви сказали, що набагато тривкішим це є гель, він є набагато міцнішим, але чи настільки поганий у цьому варіанті гель-лак? Чи, можливо, він також є міцним, просто срок дії його трошки менший? Ну, на сегодняшнее время современные технологии помогли усовершенствовать базовое покрытие для гель-лака. И он, конечно, сейчас более прочный, чем он был, там, допустим, 5 лет назад. Но, тем не менее, все равно он дает сколы, некоторые проблемы с ногтевой пластиной. То есть все равно, лично для меня, гель, он все равно преобладает, для меня он на первом месте. Знаєте, я колись прослухаю ще одну відому інтернет-б'юті-блогера. Вона сказала, що дійсно я настільки звикла до гелю на своїх нігтиках, з ним я можу відчувати себе впевнено, що б я не робила, мій манікюр протримається саме стільки, скільки треба, я не боюсь ні за довжину, ні за що, але не хочу знаходитись у часі чорно-білого телебачення. Хочу перейти до чогось кольорового і обираю саме тому гель-лак. Це було багато років тому, коли вона тільки переходила з гелю на гель-лак. І ось зараз, дивлячись на ось таку баночку з гель-лаком, яку можна відкрити, і можна зараз подумати, що відкрив. І що? І ще відкрив. Знаєте, це як у подаруночку. Відкриваєш спочатку одне, потім інше. Відкрив, і ось дійсно бачиш шкляночку справжнього лаку, звичайного. Пахне також, як звичайний лак, ось. Звичайна така баночка, можна намазати, але суттєва різниця між лаком у тому, що просто його намазати, нанести на нігті ми не можемо. Тому що все одно є якась процедура, все одно є те, що поєднує його із гелем. Також є спеціальна основа, є спеціальне покриття-закріплювач. Да. Тож, чому жінки деякі зараз обирають саме гель-лак, а чому дехто залишається при своєму виборі традиційно з гелем? Гель, он удлиняет ногтевую пластину, то есть благодаря гелевому моделированию мы можем удлинить ногтевую пластину, сделать разные формы ногтей. Точно так же мы этот же гель-лак мы можем использовать как верхнее покрытие для геля. У нас меняется только база. Есть база для гель-лака и есть гелевое покрытие. А сам цвет, он относится и к гелю, и к гель-лаку. То есть и в той, и той процедуре он используется. А от щодо безпечності, багато людей кажуть, що я обираю гель-лак, тому що він легший для моїх нігтів. І я не відчуваю такого великого навантаження на нігтики, вони дихають під гель-лаком і тому не розвиваються ніякі хвороби, вони не стають такими ламкими. Чи це правда, чи це, можливо, просто міф? Це міф. Я вважаю, що це міф, не те, що вважаю, я впевнена в цьому, тому що
Ногти, они не дышат. Наша ногтевая пластина, она абсолютно мертвая. В корневой зоне перерождаются наши клетки и превращаются в мертвые. Поэтому что под гелем, что под гель-лаком, это одно и то же покрытие. Гель и гель-лак – это гель. Различие только в полимере, да, что один более жесткий, другой мягкий, который мы можем растворить с помощью специальных средств. Но на самом деле для меня гель-лак, он более травматичен, чем гель. Потому что в состав базы, основы, входит кислота, которая очень разрушительно влияет на ногти. Она высушивает клеточки воды и жира, и, соответственно, ногтевая пластина становится более ломкая. С гелем такого не происходит. Знаєте, на інтернет-сайті читала, що перевага гель-лаку в тому, що вагітні жінки його, на відміну від гелю, можуть використовувати для себе. Дійсно, прочитуючи потім склад, що гель-лаку, що гелю, зрозуміло, що там хімія, і ось сенсу у цьому, чому жінкам пропонують більше обирати гель-лак, не зрозуміла. На самом деле и это искусственный материал. И там содержатся компоненты, схожие по смыслу. Я не могу сказать, что, допустим, беременным можно использовать только гель-лак. Нет, неправда это абсолютно. По большому счету мы можем... Сейчас беременные наносят и гель, и гель-лак. Это абсолютно безопасно для их рук. Самое главное – правильно выбрать мастера себе, который будет покупать качественную продукцию, которая одобрена министерством, да, и на которой есть лицензия, что все в порядке с составом, и можно использовать всем абсолютно. Так, мы с вами разобрались щодо безпечності, щодо складу, щодо витримки. І ви знаєте, немає такої однозначної відповіді, що краще обирати. З деякого боку можна вважати, що кращим є гель, він більш тривкий. Дехто вважає, що варто обирати більше гель-лак, тому що це, по-перше, завжди швидко. І також читала, що на відміну від гелю, гель-лак не дає такого постійного блиску і лоску нігтикам. Чи правда це? Нет, потому что, я повторюсь, у нас есть гелевая основа и есть основа для гель-лака. А покрытие все равно у нас остается таким же, что для геля, что для гель-лака. Да, да, и покрытие топовое и для геля, и для гель-лака сейчас одинаковое. Угу. Ось тепер у чому секрет. Виявляється, гель-лак з гелем зараз практично одне і те ж саме. Різниця тільки у часі. В основе, да, то есть база для гель-лака и гель – это основа моделирования. И все остальное, это их объединяет, это покрытие гель-лаковое, топовые основы все одинаковые, и разница только в носке, да, потому что разница в базе, значит разница в носибельности. Ось особисто для мене балакала про тих, хто пише на форумах, що кажуть наші глядачі, що пишуть на інтернет-сайтах, що кажуть блогери. Тепер поговорю про себе. Особисто для мене завжди було важливо, щоб нігті виглядали природньо. І для мене завжди було таким, наче забобоном, наче навіть невеличким пересторогою, що якщо нанесу гель, то нігтики будуть набагато товщими. І також... У моїй уяві гель вимагає більшої товщини, він вимагає більших слоїв. Чи правда це, чи можливо з гелем ми також можемо отримати натуральний ефект, як від гель-лаку? Конечно, если мы будем моделировать длину, то, соответственно, она и требует дополнительного расхода материала. Если мы будем моделировать короткие ногти гелем, они будут выглядеть точно так же натурально, как и гель-лак. Що ж, друзі, бачите, дійсно, я і так намагаюсь віднайти десь плюс, десь мінус, але розуміємо, що, що те покриття є гарним для кожного з нас, але, мабуть, є все ж таки якась суттєва різниця, кому б ви могли порадити обрати гель-лак, а кому саме гель? Это все выбирает иногда наша ногтевая пластина. Есть такая ногтевая пластина, которая не воспринимает гель-лаковое покрытие, не воспринимает базу. Она отслаивается, скалывается очень часто. Вот не хочет она. И, конечно, таким ноготочкам лучше всего не мучиться и выбирать себе гелевое покрытие. Оно более прочное. Есть женщины, которые любят длину. То с гель-лаком, конечно, так не поиграешься. Это только гель. Ну, в принципе, как бы вот и вся, то есть выбирает клиент, что ему носить, и, соответственно, его ногтевая пластина.
Дякуємо вам за таку чудову розмову, за інформацію, яка є корисною для багатьох наших телеглядачок, які слідкують за собою, які хочуть виглядати бездоганно. Тепер у них є вибір, вони знають, що чимало забобонів залишилися чисто забобонами і розуміють, що варто брати лише із погляду того, що вам зручніше. Ми дякуємо нашій ранковій гості.